Які проблеми найбільше турбують людей з інвалідністю та членів їх родин, найкраще знають спеціалісти Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Тож, щоб одразу почути відповіді на актуальні питання, влаштували зустріч у вигляді панельних дискусій. Друзі, ми сьогодні будемо говорити про соціальний захист. Я, наприклад, особисто завжди уявляла його у вигляді птаха з двома крилами. Отже, соціальний захист – це мінімальний пакет пільг, які гарантує держава для того, щоб забезпечити проживання різних осіб, різних категорій осіб в комфортних умовах. На місцях державні гарантії виконують представники різних структур. Місцева влада також завжди тримає руку на пульсі вирішення питань, пов'язаних із людьми з інвалідністю. Я знаю, в місті є багато проблем, як з дітьми з інвалідністю, як цілим інвалідів. Ми ці всі проблеми знаємо, по можливості стараємося ці проблеми вирішувати. Проблем на сьогоднішній день надзвичайно багато. Діти – наше підростаюче покоління, і більшу увагу приділити дітям з інвалідністю. Є перспективи міського голови і в цілому міської влади. Одне з таких питань піднімали депутати на своєму засіданні щодо придбання автомобіля, спеціального автомобіля. Це буде автомобіль, обладнаний із гідроботом для перевезення дітей з інвалідністю. Зараз ми над цим питанням працюємо. На сьогоднішній день пообіцяти, що цей автомобіль буде куплений в 2022 році, ми зараз не можемо гарантувати. Ми краще зробимо, потім скажемо, ми зробили, чим пообіцяти і не зробити. Все, що буде залежати від міської влади, ми робили і будемо робити для того, щоб полегшити життя особам з інвалідністю. Повірте мені, ми завжди стояли лицем до цього питання, і ми ніколи не залишимося осторонь. На захід завітали біля 20 або осіб з інвалідністю, або батьків, що виховують дітей-інвалідів. Вони мали змогу поспілкуватися з представниками багатьох відділів і управлінь, що надають соціальні послуги. Учасники надали роз'яснення щодо соціальних виплат і допомог, як їх оформити та які зміни у законодавстві відбулись, які послуги надаються у Центрі соціальної реабілітації дітей з інвалідністю «Барвінок» та як отримати санаторно-курортні путівки. Глибокою дискусією цю зустріч не назвеш. Але ж всі, хто стали учасниками, змогли почути відповіді на свої нагальні питання та роз'яснення щодо конкретних ситуацій. Батьки, що виховують дітей з інвалідністю, визнали, що такої предметної розмови вже давно не було. Тож сподіваються, що і надалі тема соціального захисту людей, що мають фізичні обмеження, створення для них доступності до всіх об'єктів «Сміли» буде широко обговорюватись.